У братах власних майбутньої громадської вбиральні уже 8 рік успішно йде до своєї мети. Станом на сьогодні, коли будівельні роботи у самому розпалі, розпочалися справжні проблеми. Власне, конфлікт триває уже понад тиждень. Власне, чому працівники Бродівського відділення поліції прибувають на цей об'єкт тричі на день і до чого тут бродівські мури, розповість вам мій колега Роман Єльчинінов. У Бродах бетоном ледь не залили культурну спадщину. Саме так розпочинається стаття на одному з сайтів України. Правдиві новини повідомляють, що на будівництві, що знаходиться по вулиці Вірменській, розташовані стародавні мури, і їх могли просто залити бетоном, адже арматура вже була вмонтована. Ми вирішили перевірити інформацію і разом з депутатом Бродівської міської ради прибули на місце будівництва. Зараз тут знаходяться підвали історичних будинків. І ми вважаємо, що робити тут будівництво є порушенням, є руйнуванням історичної спадщини. З-під землі і справді видніються мури, а на території розташована техніка для будівництва. Тут пише, що дозвіл виданий вовзі Роману Васильовичу, 9 проживає. Власник будівництва категорично проти такого ажіотажу навколо своєї території, та й відповідні документи також має. Будується громадська вбиральня з надбудовою. Ми надали цей об'єкт підприємцю, фізичній людині, просто для будівництва. Но. Ми не знали, що тут під ґрунтом є якісь будови, надбудови, якісь історичні речі. Тепер воно відкрилося для громадськості і для всіх. І ми вважаємо, що воно потребує детального вивчення. Перед тим, як забудовувати, хоча б провести якісь археологічні дослідження. І я, як свідомий громадянин міста Броди і депутат міської ради, прийшов оглянути цей об'єкт. Проблема в тому, що усі дозвільні документи були надані міською радою ще до того, як з'ясувалося, що тут може знаходитися важлива історична спадщина. Зараз, я думаю, треба повторно звернутися, щоб повторно історики дали висновки, чи воно підлягає, чи не підлягає забудові в зв'язку з нововідкритими фактами. Складність ситуації полягає ще й в тому, що поруч знаходиться дорога, яка може обвалитися, якщо вчасно її не укріпити. От ми викопали котлован, що далі? От воно осипеться і оця дорога піде звідси і звідси. Хто за то буде відповідати? Я думаю, потрібно зробити історичні розкопки. Добре, після того добре. Вам дадуть дозвіл і будуть, що дорога хочете. Так, а як дорога піде, хто за це буде відповідати? Власник? Хто буде? Чи ви будете коштами своїми ремонтувати ту дорогу? Окрім того, вищезгадані історичні мури є суміжною з будівництвом територією. Це не є на нашій території, це на межі нашої території. Але чому не відгороджено? Це стосується вашої території? Так, це стосується. Ну, то там є історичні тіпі. Так, тут і воді, так? Отож, історико-архітектурна комісія повторно огляне об'єкт і надасть ще один висновок про те, наскільки важливими є ці історичні об'єкти. Я думаю, що треба в будь-якому випадку істориків. А, викликали, то вже будуть історики. Так, викликали, щоб пану депутату ще раз підтвердити те, що пише в звіті. Позиція депутата однозначна. Єдине, що нас цікавить, щоб історики дали висновки, що тут немає жодної загрози для історії Брічни, для руйнування історичної спадщини. Ми хочемо отримати висновки істориків. Оскільки це приватна територія, не обійшлося і без конфлікту. Власник будівництва викликав поліцію. Добре, ви по даному факту заяву будете писати? Буду писати заяву. Розумію. Добре, прес-конференції давати не буде, ми прийшли тут з'ясувати обставини справи. Добре. Доки сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що Департамент архітектури та розвитку містобудування Львівської ОДА відреагував щодо проведення будівельних робіт на вулиці Вірменській, 4 у Бродах. Зокрема, враховуючи вищезгадану ситуацію з історичними мурами, будівельні роботи на даному об'єкті припинені до повторного висновку відповідної комісії.